відносно вибору його кандидатури, я маю право помилятися, але я вважаю, що Москва неспроста його кандидатуру одобрює, і єпископат Української церкви Московського підпорядкування цю кандидатуру обирає, тому що це ж винагорода, чи віддяка, чи довіра, яка продовжується від 90-х років. Коли наша церква Київського патріархату вийшла з підпорядкування Москви і проголосила себе патріархатом, тоді патріарх Філарет, будучи митрополитом, екзархом Російської церкви в Україні, зробив теж собор єпископату Української церкви Московського підпорядкування і захотів проголосити автокефалію. І загальною більшістю голосів він проголосив це. І цей акт був достатній, бо більшість була так. Не погодилися на це тільки владика Онуфрій, і владика Аліпій і владика Сергій.